Окупанти поновили бої поблизу Шумів, що на Донеччині. Загинули 4 українських захисників з 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ще 2 дістали поранення. Окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, з танкових автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ворожу атаку українські військові подавили вогнем у відповідь. А впродовж минулої доби окупанти били з гранатометів різних систем біля Широкиного, Майорська, Світлодарська та Богданівки. Водночас, за даними розвідки, російське командування підсилює свої окупаційні підрозділи. Під прикриттям заходів бойової підготовки окупанти забезпечували приховане переміщення через неконтрольовані Україною ділянки кордону на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях російських кадрових військовослужбовців для доукомплектування з'єднань частин 1 та 2 армійських корпусів. Контроль комплектування військовослужбовцями підрозділів та перевірку виконання інженерно-фортифікаційних робіт на передових позиціях з'єднані частин російських окупаційних військ здійснює комплексна комісія Збройних сил Російської Федерації.